І ми можемо перейти до останньої доповіді, я маю на увазі саме доповідь, Марії Прибо, запрошую до слова старша лаборантка кабінету історії театру, навчальної лабораторії історії театру. І її доповідь присвячена особливостям роботи над таким меморіальним виданням, над довідником пам'яті Романа Черкашина. Добрий день, дякую дуже за те, що дали мені слово, тому що вчора були деякі проблеми з інтернетом, тому я покажу невеличку презентацію і озвучу свою доповідь. Ім'я Романа Олексійовича Черкашина в мистецьких театральних колах не має надважливого значення для представлення, адже майже кожен випускник театралки або той, хто захоплюється розвитком українського та слобожанського мистецько-культурного простору від Америки до Австралії, від Москви до Оренбургу, від Львова до Харкова, знають та суголосно відгукуються на згадку про особистість даного митця. Засновника прекрасної, багатовекторної, талановитої театральної династії Черкашиних Фоміних Губаренка. Видатний актор, режисер, педагог, автор режисерських експлікацій, читацьких та радіопрограм, підручників з сценічної мови та культури мовлення, автор статей театрального та мистецького спрямування. Моя невелика доповідь – це початок для мене нового шляху у зборі підготовці матеріалу до бібліографічного показчика. На цьому шляху це буде дуже добре. Може знайтися багато нових сюжетних поворотів чи людей, які можуть доєднатися до збору джерельної бази та фіксації архіву творчості митця, що є, на нашу думку, найголовнішим у збереженні історичної та культурної пам'яті. Адже письмова історія чи письмовий наратив зараз, як ніколи, стає важливою фіксацією історії для розвитку нашого майбутнього. Наукова інтерпретація письмової історії, як і інших історичних наративів, спирається на методологію історичної науки та джерельної бази, систему принципів і методів, за допомогою яких історики та науковці вивчають важливі зафіксовані історичні письмові джерела та інші дані, а потім з їхньою допомогою описують минуле. Питання про природу і навіть про можливість ефективного методу інтерпретації письмової історії, збирання історичних текстів та джерел як частини письмової історії в рамках філософії історії можна характеризувати як епістемологічний, тобто такий, який найбільш цікавиться науковим знанням, що відповідає істині, тобто тим джерелам, які ми повинні зібрати. Отже, ми будемо говорити про джерельну базу, яку плануємо ввести в історичний, джерельний та повсякденний наратив для використання у навчальному і дослідницькому дискурсі. Що нас надихнуло для початку збирання матеріалів? Це проведений круглий стіл. Заповнюємо білі плями нашої історії, який був ініційований кафедрою історії музики. Розуміння того, що саме тут і зараз постає завдання у зібранні та збереженні розрізнених джерел своєї історії та переведення їх у категорію пам'яті. Зрозуміло, що надихнув нас на цю працю, по-перше, масштаб особистості митця Романа Черкашина, митець, актор, людина, яка одна з небагатьох не зрадила свого вчителя Леся Курбаса, його вчення, поглядів, літературних та мистецьких особистісних уподобань. Саме в цьому для мене проявляється і масштаб особистості Черкашина, високі моральні та духовні ознаки, які проявляються в його працях, художніх текстах. Саме тут можна говорити про культурне лідерство його особистості, яке було на перший погляд приховано. Але саме в постаті Романа Черкашина вело за собою багато поколінь, яке веде спрямовує зараз. Образ людини в інтелігійному береті, окулярах пенсне з тростинкою в руках, з інтонаційним мелодійним тембром голосу, що мав власні відтінки, який завжди дуже поважно та обережно ставився до кожного зі студентів, і в той же час був дуже вимогливий у професії.
митець, який крізь роки лихоліття, випробовування, репресіями і фізичним нищенням, війну і евакуацію разом із своєю дружиною Юлією Фоміною змогли пронести відданість обраній справі. Можна сказати, виконали життєве служіння мистецтву своєму вчителю та обраному, охопленому багатьма легендами театру Березолю. Отже, говорячи про джерельну базу, яка, як вже ми казали, розпорошена по багатьом місцям збереження, можна сказати про першу і, скоріш за все, найвагомішу, якщо говорити про мистецькі інституції, це власний архів родини Черкашини-Губаренка, який був переданий Мариною Романівною у музей театрального, музичного та кіномистецтва України, який був описано Іриною Мелешкіною, заступницею директора з наукової роботи. Другим базовим джерелом стає інтернет-ресурс Open Courbes, де є світлини, інформація у виставах, в яких зайняті Роман Олексійович та Юлія Гаврилівна Фоміна. Третім джерельною базою стає музей Харківського державного академічно-українського драматичного театру імені Тараса Шевченка, в якому зберігається вагома частина архівних джерел Романа Черкашина. Як пише у статті, споріднений з Березолем, ой, з Березнем, вибачте, і Березолем, в газеті «Домінанта» від 27 березня 2010 року кандидат мистецтвознавства, декан театрального факультету Яна Партола, цитую, прагнення зберегти для нащадків пам'ять про свою незабутню молодість, про свого вчителя, про тих, хто був з ними поруч, спонукали Романа Олексійовича і Юлію Гаврилівну ініціювати у 1972 році створення музею Березоля при Харківському академічному українському драматичному театрі Шевченка. Зібрані по критках унікальні матеріали і документи стали основою багатьох наукових розвиток. Треба сказати, що зараз часть архіва вивезена її зберігачкою, або вони сховані Тетяною Туркою, планується зв'язатися із нею для опрацювання того матеріалу, який вони змогли оцифрувати. Четвертою базою, де зберігається джерела, які потрібно опрацювати, можна назвати навчальну лабораторію історії театру Харківського національного університету мистецтв, де я і працюю, де зберігаються архівні статті самого Романа Черкашина, цикли авторських портретів, майстри радянського мистецтва, присвячених українським акторам Софії Федоровцевої, видання 1947 року, Івану Мар'яненко, видання того ж року, при створенні яких Роман Черкашин виступав автором, редактором та консультантом видань. Цікаво ще зауважити, що є такий перетин з ще одним критиком, якого я досліджувала, тут режисер і автор статей, а там театральний критик Лев Ліфшиць, тому що деякі з цих видань були потім, це Юлія Петрівна підкаже, чи редаговані. Тобто я зустрілася, що на обкладинки цих видань зазначені і їх прізви Льва Ліфшиць. Це прізвище, при створенні яких, як я сказала, Роман Черкашин виступав автором чи редактором чи консультантом. Також в навчальній лабораторії історії театру зберігаються авторські статті та спогади, як на українській, так і на російській мові. Авторська заявка, прийомні екзамени в театральний інститут, мої учителя. І багато різноманітних нарисів та спогадів Романа Олексійовича, написаних його дружиною, учнями, дочкою та навіть онукою. Архівні записи також зберігаються у навчальній лабораторії історії театру на плівці, тобто це запис чи виступу Романа Олексійовича на радіо, де він читає поезію Павла Тичини, чи цикл лекцій з культури мовлення. До речі, на двох мовах, як українською, так і російською. І дуже ось тут можна сказати, що людина універсальної культури, він дуже швидко
переключався і мав таку глибину подачі культури голосу, що ти відчуваєш, як Яна Вікторівна казала про Стефана, але що з будь-якої куточку або сцена, або так звукозапису, де це робилося, Романа Олексійовича чутно. І це така незабуваєма мелодіка мови, про яку ми, на жаль, тепер можемо так почути тільки з цієї плівці. І тому дуже добре, що вона зберіглася. Також в навчальній лабораторії історії театру зберігається добірка світлин, програм науково-творчих конференцій, черкащинських читань, починаючи з 2005 року, та матеріали, присвячені конкурсу часів імені Романа Черкашина. Як пише у своїй статті, театральна освіта у Харкові від драматичної школи до Національного університету Галина Яківна-Ботунова, цитую, у 1993 році кафедру сценічної мови було відновлене. Її очолив випускник інституту, учень Романа Черкашина, заслужений артист України Юрій Шейко. Головною своєю метою він бачав у підтримці традицій, започаткованих Черкашиним, тісну співтворчість у вихованні майбутніх акторів з іншими кафедрами та методичне осмислення навчального процесу. Саме тоді виникає нова традиція. В березні, з дня народження основоположника кафедри Романа Черкашина, навчителя вчителів проводити черкащинські читання, які з часом переросли у всеукраїнський конкурс читців імені Романа Черкашина. Сьогодні поправка на той час, коли писалася стаття Галиною Яківною, конкурс організовується спільними зусиллями університету та Харківським міжобласним відділенням Національної спілки театральних діячів. Також треба згадати про одну ланку, де зберігається джерельна база, яку ми будемо опрацьовувати. Це бібліотека ХНУМ імені Котляревського та архів. В архіві є вже нам оцифрована особиста справа Романа Олексійовича, а в бібліотеці зберігаються унікальні підручники по культурі мовлення Романа Олексійовича Черкащина. Це художнє читання, 55-й рік. Робота читця над художнім словом, 58-й рік, художнє слово на сцені, 89-й рік, нарис актора українського театру про Леонтія Дубовика, 47-й рік, книжка спогадів доньки Марини Черкашини «Губаренками Березільці» та книжка поезії та прози «Поетичні медитації» онуки Романа Черкашина Ірини Губаренка, в якому містяться її унікальні авторська поезія та проза. Також у бібліотеці та у навчальній лабораторії історії театру є примірники малої енциклопедії Харківської національної університету мистецтв, яка була випущена до сторіччя під редакцією Ірини Степанівни Драч та Лариси Русакової, вступної статті Галини Яківни Батунової, де в розділі театральної відділення та театральна освіта публікуються статті авторів Яни Партоло, Олени Либа, Ольги Дорофеєвої, Юлії Щукіної, де на постаті Романа Черкашина, яку упорядковувала Лариса Русакова, зібрано список джерел, базових джерел з 36 або 40 літературних джерельних баз і позицій, якими також ми будемо користуватися у зібранні того архіву і джерельної бази, над яким працюємо. І останнім джерелом можна згадати ще архівну базу власних домашніх архівів учнів та прихильників творчості Романа Черкашина. Так мені був переданий архів з великою джерельною базою картотеки статей Юлії Фоміної та Романа Черкашина від Наталії Бондарєвої, однієї з успішних випускниць театрознавчої кафедри, яка була дотична до творчого кола сім'ї Романа Черкашина. Її джерельну базу спадщини Черкашина можна поділити на 21 позицію, де є статті Юлії Фоміної, статті самого Черкашина у
газетах того часу «Красне знамя», «Соціальна Харківщина», статті Черкашина об акторах українського театру, в тому числі і Березіль, статті, присвячені режисеру Лесю Курбасу, розвитку українського театру, огляд сезонів, гастролі, особиста картотека Черкашина. У своїй науковій статті «К історії вивчення життя і творчості Леся Курбаса українською театрознавчою наукою» Наталя Бондарева пише, цитую, «Ім'я Романа Черкашина заслуговувала вдячності у тих, хто пов'язав свої професійні інтереси з вивченням життя і творчості Леся Курбаса в контексті національної та європейської мистецької культури першої половини ХХ століття. Епістолярний архів Черкашина зберіг, можливо, лише частину адресованого перелік його авторів, які писали про Леся Курбаса: Микола Лабинський, Наталя Кузякіна, Юрій Бобошко, Наталія Єрмакова, Валентина Заболотна, Юрій Шевельов. Багаторічне служіння Романа Черкашина, дослідника в ім'я правди про Леся Курбаса, було розцінено дослідницею Наталією Кузякіною як явище виняткове. Ви, писала вона, звертаючись до Романа Черкашина, єдина людина, яка знала Леся Курбаса і з якою можна взагалі на цю тему говорити. Кінець цитати. Закінчити свою доповідь хотілося тим, що зараз праця йде над структурою та розумінням побудування структури джерельного посібника. І попри всі буревії, хотілося завершити цитатою свою доповідь, цитатою самого Романа Черкашина, яка має життєздатне твердження крізь віки. І вона дуже відома в колах театралів. Вважаю своє життя щасливим. Доля подарувала мені більш, ніж можна було сподіватися. По-перше, щастя моє в тому, що я сучасник великої доби, що мене запросив на роботу в Березіль Лесь Курбас. Я вдячний тому, що було, і вдячний тому, що є. Дякую дуже за. Ні, Марія, покажи, будь ласка, презентацію. Так. Народ хоче Так, слайди. я просто вибачаюся, одразу два не могла. Це ось книжки, які зберігаються у нашій бібліотеці, вибачте, це ми березільці, як я казала, книжка Марини Романівни. Ця книжка одна, навіть дуже жалкую, що одна, але я тішилася цьому літом, коли Ірини Губаренка, так, був теж ювілейний рік її, і цією книжки є україномовні, дуже гарні вірші, які кафедра сценічної мови, якщо вибачте, я можу такий давати коментар, можу взяти на озброєння, тому що вони дуже гарні, дуже поетичні, їх можна використовувати, якщо буде така нагода. Це ось я казала, це два, на жаль, Леонтія Дубовика я не змогла знайти обкладинку, це дві описи майстри радянської сцени і мистецтва про акторів, який консультував та був редактором Роман Олексійович. Це програмки черкашинських читань, які є ще, але ця дуже нам важлива, тому що вона була присвячена сторіччю. До речі, в 2026 році буде ювілейна дата, так, знову, тому, може, до цього часу ми все зберемо, і це буде дуже добрий такий потужний праця. А це ось особистий архів джерельної бази, який був переданий. Вона зрозуміла, дублюється, вибачте, я десь може могла робити повтори, але це поки що перші етапи. А це я вирішила дозволити себе нагадати світлинами, який був Роман Олексійович, і плюс поставила фотографію свого вчителя, який нам розповідав про Романа Олексійовича. І на кафедрі театрознавства був такий дуже цінний портрет, на жаль, зараз з постійними міграціями, я не знаю його судьбу, але це був портрет на подарованій кафедрі. Хтось малював Романа Олексійовича, ось він тут зображений. А на оцій світлині, яка праворуч, якщо я не помиляюся, якщо Роман Садовський тут є його батько Леонід Вікторович. Це така теж дуже вагома фотографія у нас в архіві. Це Роман Олексійович Черкашин, якого пам'ятають його в молодості, та дуже цікава світлина десь на театральних лаштунках, скоріш за все, дуже така гарна. Родинна династія, яку світлину надав Роман, коли ми працювали над початком цих читань. Ну, це, скоріш за все. Дякую за увагу. Дякую.
Чи є якісь думки, якісь запитання до Марії Дмитрівни? Якщо можна, Юлія Петрівна, кілька підказок, скажімо, одразу Марії. Дякую. Як на мене, не просто на часі, а можна тільки дивуватися, що до сих пір не зроблений подібний, да, показчик бібліографічний чи щось в цьому роді. Дякую, що мене цитували, але щодо музейної цієї історії, на перших черкашинських читань у мене була ще більш ширша доповідь про історію створення музею, поміною Черкашинами, і є надрукована збірка, то там є теж ці матеріали, можна подивитися. Потім хочу зазначити, що турка, на щастя, не вивозила архів театру Шевченка з собою в Німеччину. Да? Всі матеріали не належать Тетяні. Інша справа, що у неї, я дуже сподіваюся, на флешці, да, ті матеріали оцифровані, якісь, що вони зберігаються, і цим, напевно, вона може поділитися. Ну і щодо конкурсу імені Черкашина, на жаль, зараз можемо констатувати, що він не проводиться в будь-якому вигляді, будь-якими організаторами. Да, ми дійсно робили це разом з НСТДУ. Потім ковід став першою такою перепоною. Ну і наразі є присутні колеги з кафедри сценічної мови. Ми говорили про те, що цей конкурс пора реанімувати, да, пора відроджувати, хоча б в онлайн форматі. То я сподіваюся, що все ж таки це станеться. Хотілося б найближчим часом. Це те, що, да, інформаційно в контексті доповіді Марії. Дякую. Дякую.